Мене часто запитують: Олеже, який смартфон придбати в тому чи іншому бюджеті? Потім зазвичай йде коротка чи не дуже передісторія, типу хочу такий, а колір такий, а хочу, щоб телефонував, чи так, і камера, і сямера, і туди, і сюди, і хочу, щоб тебе порадив. Ну і в кінці додають, ну і щоб камера була хорошою. Звісно, поняття «хороша камера» воно занадто абстрактне, у кожного свої сценарії використання і свої критерії оцінювання. У мене є знайомі, які кайфують від бюджетних самсунгів А-серії, і є ті, які не задоволені роботою телеоб'єктива в Pixel 8 Pro. Тим не менше, я склав власний рейтинг камерафонів в різних бюджетах. До 10 тисяч гривень, 10-15 тисяч гривень, 15-20 тисяч гривень, 20-25 тисяч і від 25 тисяч і вище. Важливо зазначити, що сьогодні мова піде про нові смартфони з глобальною прошивкою, і опиратися я буду на ціни в українських магазинах. Якщо ту чи іншу модель можна буде придбати значно дешевше на AliExpress, я про це повідомлю, але теми вживаних чи відновлених смартфонів ми сьогодні торкатися не будемо. Для об'єктивності я буду порівнювати версії на 256 ГБ і вище. Версії на 128 ГБ ми відразу викреслюємо, це вже якось звучить несерйозно в 2025 році. Врахуйте, що система лише з базовим пакетом додатків займає вже як мінімум 30 ГБ, тобто із 128 у вас залишається вільно із коробки всього 90. На цьому мій ліричний вступ оголошується закритим і переходимо безпосередньо до рейтингу камерафонів. Ну і починаємо ми з найбюджетнішого сегменту до 10 тисяч гривень. Я вже хотів ставити на монтаж перекоти поля та звуки цвіркуна, натякаючи, що нічого путнього ви в цьому бюджеті не знайдете, аж раптом побачив ось це. Я не вірю. Я просто не вірю. Honor 200 за 9999? Один з найкращих середньобюджетних камерафонів 2024 року, який в рейтингу DxOMark стоїть поруч з пікселями, айфонами, самсунгами S-серії. Телефон, який на старті продажів в Європі коштував в районі 500 євро, тепер віддають трохи більше, ніж за 200. Та ще й версія на 12512. Ця пропозиція мені здалась настільки солодкою, що я не втримався і сам пішов купив. Я не знаю, що буду з ним робити, чи перепродам, чи можливо комусь подарую, але це вперше на моїй пам'яті, що смартфон у відомому українському магазині з 12-місячною гарантією коштує дешевше, ніж на OLX чи AliExpress. Можливо, все вищесказане звучить якось як реклама, але я не бачу сенсу блюрити логотип, якось завуальовано подавати інформацію. Якщо всі інші магазини продають Honor 200 по 15 тисяч гривень, а магазину Allo якось вдалося якимось дивом пропонувати ту саму модель за 10 тисяч, то я вважаю своїм обов'язком вас про це проінформувати. Якщо на момент перегляду відео акція вже закінчилась, ваш бюджет жорстко обмежений 10 тисячами гривень і ви на відріз відмовляєтесь розглядати вживані варіанти, можу порадити хіба що новенький Poco X7. Якщо по основній камері він ще там якось може тягатися з Honor 200, то по відеозйомці, по портретним фото, по ультрашироку це взагалі не той рівень, я відразу скажу. Ну і звісно ж ніякого телеоб'єктиву у Pocophone не буде. На деяких бюджетних смартфонах ви можете бачити пафосні цифри типу там 100 мегапікселів, 200 мегапікселів. Масивний блок камери може створювати ілюзію потужних фотоможливостей. Продавці в магазині будуть вам розповідати, що ось цей смартфон там за 5000 гривень він прям топчик. Будь ласка, не ведіться на це. Якщо ваш бюджет вкрай обмежений, я б наполегливо радив або взяти вживаний смартфон більш високого класу, або ж все ж доплатити декілька тисяч гривень і взяти щось із нашої наступної категорії. Від 10 до 15 тисяч гривень. Третє місце – Motorola Edge 60. Новинка 25-го року, яка ось тільки почала продаватись в Україні. Варто зауважити, мова йде не про урізаний Edge 60 Fusion і не про субфлагманський Edge 60 Pro, а просто про Edge 60, без будь-яких префіксів і суфіксів. В цій моделі повноцінний набір камер, основна телеоб'єктив з трьохкратним приближенням, ультраширик. Причому ультраширик тут не якийсь там дешманський 8-мегапіксельний, а цілком робочий 5-10-мегапіксельний сенсор від Samsung. Селфі-камера також одна з найкращих в своєму класі. А ще це один з небагатьох легких і тонких смартфонів в цьому бюджеті, який просто не хочеться випускати з рук.
Компанія Motorola мені завжди подобалась тим, що навіть на старті продажу у них цілком адекватні ціни. Тобто вам не треба чекати півроку, як у випадку з Honor чи Samsung, поки якась модель впаде в ціні. 12-13 тисяч за Edge 60 – це цілком адекватний цінник, враховуючи можливості камер. Друге місце – Realme 12 Pro Plus. Не плутати з Realme 12 Pro, без приставки Plus. Це різні телефони і по камерам, і по процесору. Так от, минулорічний камерафон від Realme віддають за 12 з копійками тисяч гривень. І я можу однозначно його порекомендувати тим, хто шукає бінокль в кишені. Я робив детальне порівняння камер з Motorola Edge 50 Pro та Galaxy S21. І можу з впевненістю заявити, що його телеоб'єктиву перископу немає рівних у цьому бюджеті. В реальному житті кадри до 10х будуть у вас виходити чіткими та деталізованими, а максимальний цифровий зум становить космічні 120х. Із мінусів – обмеження по відеозйомці. Наприклад, в 4К не працює електронна стабілізація, лише оптична. Та й в принципі 4К можна записувати лише на основну камеру та телеоб'єктив. Ну і процесор тут без запасу по потужності. Тут стоїть Snapdragon 7S Gen 2. На 2-3 роки плавної роботи його вистачить, але на більше я б не розраховував. На перше місце я би хотів поставити Realme 14 Pro Plus. Це модель вже 25-го року, вони зробили непогану роботу над помилками, але при ціні в 18 тисяч гривень я не можу його рекомендувати. Інша справа AliExpress, де його на розпродажі можна взяти всього за $340. Але ж ми домовлялися брати до уваги ціни в українських магазинах. Тому перше місце, скригочучи зубами, я віддаю Pixel 7. Так, це смартфон з далекого 22-го року. Так, тут екран всього лиш 90 Гц та товсті рамки. Так, тут не сама краща автономність. Так, в нього взагалі немає телеоб'єктива. Але те, як фотографує основна камера та ультраширик, це якщо не на голову, то як мінімум на сходинку краще, ніж усі моделі, що я озвучував раніше. Хоча і ідеалізувати його також не треба. Наприклад, рівень вирізання в портретному режимі тут на рівні відверто бюджетних смартфонів. Робота шумодаву мені також не дуже подобається, особливо на відео. Але все ж для справедливості відмічу, що на відміну від попередніх смартфонів, Google Pixel 7 вміє записувати навіть 4К 60 FPS. Чому саме Pixel 7? Та тому що це єдиний смартфон в лінійці Google з адекватною ціною. Знову ж таки, якщо ми кажемо чисто про нові запаковані телефони, а не вживані чи відновлені. Версію на 256 ГБ зараз можна взяти за 14 тисяч гривень, в той час як наступне покоління, Pixel 8, коштує вже від 23. А ціни на Pixel з приставкою Pro – це взагалі якийсь неадекватний сюрреалізм. Хай йому грать. І хоча смартфону вже 3 роки, але це досі актуальний на сьогоднішній день апарат, на який досі приходять актуальні оновлення, він отримує і Android 16, і Android 17, і деякі джерела пишуть, що навіть Android 18. Наступна категорія – від 15 до 20 тисяч гривень. Третє місце – Nothing Phone 3a Pro. По дизайну задньої камери може скластися враження, що це суперкамерафон, але насправді це не так. Так, тут класний телеоб'єктив, такий самий як в Realme 14 Pro Plus, непогана основна камера і фронталка. Але за 17 тисяч гривень соромно бачити крихітний 8-мегапіксельний сенсор ультраширококутної камери, який не вміє навіть 4К відео записувати. Ну і звісно процесор Snapdragon 7S Gen 3. За такі гроші хотілося б більш продуктивне рішення. У компанії Qualcomm останнім часом якийсь дивний неймінг. Літера S в назві процесор означає не те, що він прокачаний, а навпаки, що він урізаний. Тобто процесор тут навіть трішечки слабший, ніж той, що стоїть в Honor 200. Тим не менш, Nothing Phone – це класний камерафон, але явно не топ за свої гроші. Це гаджет для тих, хто хоче виділятися, кому вже набридло це все одномаїття в мобільному дизайні. А для тих, хто шукає топ за свої гроші, я рекомендую звернути увагу на наступний гаджет. Друге місце – Xiaomi 14T.
Ну, звісно ж, коли ми чуємо фразу «топ за свої гроші», ми відразу уявляємо смартфони бренду Xiaomi. Але в цьому році бюджетна лінійка Redmi нас, в принципі, нічим не здивувала, ні начинкою, ні камерами, незважаючи на пафосні 200 мегапікселів. Сколько? 200 мегапікселів. Да ты шо, охуел? А зовсім інша історія – флагманська лінійка і субфлагманська з приставкою T. Тут і потужний процесор Dimensity 8300, і набір камер непоганий, можна записувати 4К відео на будь-яку з них. А основна камера навіть підтримує 4К 60 FPS. Експерти DxOMark також високо оцінили його камери, поставивши його вище за Galaxy S24 та iPhone 14. Ну і найголовніше – це ціна. Версія на 512 ГБ в українських магазинах коштує майже так само, як і на 256, а на розпродажі на AliExpress цю саму модель можна було увірвати взагалі за $340. Але якщо ми кажемо не про топ за свої гроші, а взагалі, який кращий камерафон можна придбати в бюджеті до 20 тисяч гривень, то перше місце я віддаю не Xiaomi. Перше місце – Galaxy S24 FE. З виходом серії S25 минулорічна модель впала в ціні, і зараз її можна знайти за 19 900. Якщо порівнювати з 14T, тут ви отримуєте значно кращі можливості по відео. Звісно, усі 4 камери вміють записувати 4К 30 FPS з відмінною стабілізацією, а основна камера підтримує навіть 8К відео та 4К 120 FPS для деталізованих слоумо сценаріїв. В Samsung однозначно краще за інші смартфони в цьому бюджеті реалізоване портретне відео. Це аналог кінорежиму на айфоні. Ну і сам інтерфейс камери, так само як і оболонка One UI самсунгівська, мені подобається більше, ніж Xiaomi, а оновлення обіцяють до 2031 року. Досить поширене питання, чи варто доплачувати за Galaxy S24, там плюс-мінус 5000 гривень, порівнюючи з Galaxy A56. Друзі, однозначно так, вдвічі потужніший процесор, значно кращі камери, бездротова зарядка, ну це навіть не обговорюється. Із явних недоліків тут лише великі габарити та вага, тому перед купівлею я би радив особисто піти в найближчий магазин і приміряти телефон під себе. Ну і зарядка всього 25 Вт, тобто ваш телефон не буде так швидко заряджатися, як китайські конкуренти за ті самі гроші. Рухаємось далі. Категорія від 20 до 25 тисяч гривень. Давайте в цій категорії обійдемось без призових місць. Якщо вам потрібен відносно компактний телефон, я би радив звернути увагу на Xiaomi 14 без приставки T. Ви переплачуєте за більш потужний процесор, LTPO-екран, технічно кращі камери, швидкісну дротову та бездротову зарядку. З іншого боку, характеристики характеристиками, але треба бути відданим фанатом бренду, щоб обрати Xiaomi замість Samsungів серії S24, які коштують всього на декілька тисяч гривень більше. А якщо ціна на китайські смартфони кусається, що ми робимо? Правильно, йдемо на AliExpress і бачимо, що 14 Xiaomi на розпродажі можна було придбати всього за $422. Ну це ж зовсім інша справа. Ну а якщо вам потрібен смартфон з великим екраном, я рекомендую звернути увагу на Honor 400 Pro. Його попередник 200 Pro і досі вважається одним з кращих в бюджеті, а тут вони ще більш прокачали камери, встановили кращий процесор, додали купу AI-фішок, таких, наприклад, як створення відео на основі будь-якого фото. Це прям стало кілер-фічею в їх рекламній кампанії. І ціна при цьому майже не виросла. В Україні ви можете його знайти за 24 з копійками тисяч, а на Аліекспресі і того менше. Але особисто собі в цьому бюджеті я би взяв би не Xiaomi, не Samsung і навіть не Honor. Як то кажуть, Мої смаки доволі незвичні. я би обрав китайську версію Vivo X200 Pro. Цей смартфон офіційно не продається в Україні, на нього не знайти запчастини, на нього не знайти аксесуари і взагалі там немає української мови в системі. Але те, як він фотографує, це просто щось на грані фантастики. В минулому році я робив детальний огляд на його попередника X100 Pro, і це вже був найкращий камерафон, яким я коли-небудь користувався. А судячи з оглядів на Ютубі, X200 Pro встановив цю планку ще вище.
Найнижча ціна на AliExpress, що я бачив на Vivo, це було, здається, $570. І знаєте, навіть якщо посилку затримують на митниці, вам доведеться сплатити ще додатково $100 податків, все одно кращого камерафону в цьому бюджеті ви взагалі не знайдете. Щоб ви розуміли, глобальна версія Vivo X200 Pro в Європі коштує понад €1000. Мені здається, незручності, які пов'язані з китайською прошивкою, не варті такої величезної переплати. Ну і фінальне. Бюджет від 25 тисяч гривень і вище. Почну з привітання. Якщо ви розглядаєте смартфон в бюджеті від 25 тисяч гривень і вище, ви апріорі щаслива людина. Бо, як показує статистика продажів, на один проданий флагман приходить близько 30 бюджетних і середньобюджетних смартфонів. Тому, звісно, я вітаю вас у цьому 3% клубі, як то кажуть, багатих та успішних. І відразу ж хочу вас обрадувати, тому що за такі гроші апріорі не існує поганих смартфонів з поганими камерами. Айфони, починаючи від 15 Pro і новіші, Samsung S-серії, Pixel, ось нещодавно представили, до речі, 10, навіть базовий 10 Pixel, вони усі фотографують і пишуть відео, ну просто шикарно. Звісно, у кожного виробника є сильні та слабкі сторони, звісно, у кожного виробника є свої плюси та мінуси, але якщо ви не професійний фотограф, якщо ви не професійний контент-мейкер, якщо ви знімаєте в авторежимі, не зациклюйтесь над вибором, не зациклюйтесь і не слухайте нікого. Обирайте смартфон, який вам естетично та тактильно більш приємний. Обирайте, врешті-решт, бренд, якому ви довіряєте найбільше. Смартфони на початку цього відео – це, як не крути, все ж набір компромісів. Ну не може телефон одночасно мати і топовий екран, і топову камеру, і потужний процесор. Все має свою собівартість. Тому я закликаю раціонально підходити до вибору бюджетного смартфону, розуміти, за які функції вам варто переплачувати, а за які ні. А ось флагманські пристрої – це зовсім інша історія. Виробники вже не так сковані фінансовими обмеженнями, вони просто намагаються створити класний продукт, яким би пишалася компанія. Ну і прослужать такі пристрої значно довше. Я ось, наприклад, користуюся Galaxy Note 10 вже 6-й рік, і, як то кажуть, польот нормальний. До речі, якщо вам цікаво дізнатися мій досвід користування Galaxy Note 10 у 2025 році і взагалі чому я досі не змінюю свій основний смартфон, ви напишіть про це в коментарях, я, можливо, зніму на цю тему окреме відео. Ну, якщо той чи інший смартфон я сьогодні не додав у рейтинг, ви також напишіть про це в коментарях, мені цікаво послухати вашу думку. Побачимось!